фракція Народного фронту є самою дисциплінованою і самою відповідальною політичною силою в парламенті цього скликання. І вчора, вчергове, на фракції це було доведено, що ми завжди в будь-якій ситуації підтримуємо один одного, є спільною вже сім'єю. І тому ми 5 років тримали удари в спину, 5 років працювали разом для того, щоб країна реформувалася, щоб вона розвивалася і щоб вона поступово йшла до членства в Євросоюзі і НАТО. Фракція Народного фронту, політична партія Народний фронт чи не єдина політична партія у складі Верховної Ради 8-го скликання, яка майже повністю виконала свою передвиборчу програму. Про це свідчать різні експерти, і нам є про що звітувати. Але працюючи в коаліції і будучи відповідальною політичною силою, ми отримували багато критичних зауважень, і ми отримували шквал замовних негативної фальсифікації стосовно нашої діяльності. І цілком зрозуміло, що це суттєво позначилось на нашому рейтингу. Ми в своїй роботі робили все для того, щоб уряд, як 2014 року Арсенія Яценюка, так і уряд Гройсмана працював, і щоб вони могли продовжувати поступ і розвиток нашої країни. Президент Зеленський видав неконституційний указ, призначені вибори, і вважаємо, що вони неконституційні, адже за 2 тижні вже розпочнеться активна фаза кампанії, і ми бачимо, що не встигаємо переформатуватися. Хоча, ще раз хочу повторити, що з юридичної точки зору указ є антиконституційним, і вибори повинні були бути чергові в жовтні місяці цього року. Але це не забирає право наших депутатів йти по мажоритарним округам. Незалежно від того, чи будемо ми в стінах парламенту наступного скликання, чи будемо поза стінами, партія «Народний фронт» буде працювати, буде відстоювати ті цінності, які ми сповідуємо, які стояли з 2014 року і врешті-решт зробили так, щоб наша держава могла розвиватися і ставала повноцінним членом ЄС та НАТО.